цю вічно зелену красу і голівудський оригінал та найекстравагантніший режисер Квентін Тарантіно. Наталя зізналася пресі, що Квентін випадково побачив її кліп на пісню «Ту Венено» і залишився в захваті. А ви не знали, що міс Орейро не тільки акторка, але й успішна співачка? Я стала першою уругвайкою, що отримала Греммі. Для мене це велика честь. Такі сексуально-агресивні та бойові дівчатка – саме тарантінівський коник. Пригадайте хоча б його музу, рішучу Уму Турман в кровавій дилогії «Вбити Біла». Який сценарій чекає на Наталю, Квентін поки не розголошує. Але враховуючи специфіку його картин, можна не сумніватися, що доведеться пережити героїні Орейро. Як мінімум, скупатися в фонтані крові та позбавитися кількох життєво важливих органів. Я знаю, що в Голлівуді кожна офіціантка мріє стати акторкою, і кожна прибиральниця відвідує курси акторської майстерності. Ви думаєте, я втрачу шанс від самого Тарантіно? Втім, Наталя не з тих, хто перебирає харчами. Вона народилася в Уругваї, в небагатій родині, де мама перукар, а батько комівежер. І хоча по матері Наталя мала прізвище Іглесіас, до славетного співочого клану Хуліо та Енріке Іглесіасів не мала жодного відношення. Ну хіба що до Енріке, про це трохи згодом. Вже з 8 років мала Наталка наполегливо займалася в школі акторської майстерності, а в 12 отримала свою першу роль в рекламі жіночих тампонів. Мені нема чого соромитись, чимало голівудських зірок взагалі починали свою кар'єру з порнофільмів, як от Ді Капріо. Так що в мене все окей. 15 вона вже мала власну програму на радіо і повним ходом знімалася на телебаченні. Втім, в 16 Наталя без тями закохалася в аргентинську зірку серіалів Пабло Ечарі. І заради нього чкурнула з Уругваю в Аргентину завойовувати його любов. Коли я вперше побачила Пабло по телеку, я просто зойкнула. Він буде мій. Рік вешталася по кастингах, знімала кімнатку у злої жадної бабуленції і врешті змогла отримати епізодичну роль у серіалі, де грав її кумир. Побачивши 17-річну Наталю на зніманнях, актор не встояв перед її красою. Через місяць вони жили вже разом. Знаменитий бойфренд допомагав їй будувати кар'єру акторки, але після ролі у «Дикому Янголі» Орейро переплюнула його і за популярністю, і за гонорарами. І стосунки після 6 років спільного життя скінчилися. Коли він був популярний, ще йому це подобалось, а тепер, мабуть, не звик, щоб жінка була попереду. До речі, усі думали, що насправді акторка закрутила роман з серіальним партнером Факунда Араной. І саме через це втратила свого бойфренда. Та всі пристрасні обійми та поцілунки в Янголі були виключно за Станіславським. Суто робочими, як і численні перевтілення Орейро. Від монашки до королеви дискотек, футболістки та прибиральниці. Симпатяга Мілагрос завойовувала мільйони прихильників по всьому світу. І одне схиблене подружжя з Уругваю тоді навіть заявило в пресі, що Наталя – їхня кровна доця, яку в них викрали з пологового. А ще в мене, кажуть, є десь сестра-близнючка, яку хтось там якось бачив в Індії. Чого тільки не навигадують. Втім, отримавши визнання як актриса, Наталя вирішила покинути кіно заради співочої кар'єри. Адже саундтрек до «Дикого Янгола» вона співала сама. «Дикий ангел». На хвилі серіальної популярності її перша платівка розпродалася тиражем в 500 000 копій. В свій час співачка Мадонна свого дебютнику продала 6 мільйонів примірників, Джей Ло – 8, а Брітні Спірс – аж 32 мільйона копій. І Орейро була не проти наздогнати конкуренток. В той час в неї навіть наклюнувся роман з Енріке Іглесіасом, який тоді ще був співаком-початківцем. Та, мабуть, характерами не зійшлися, адже через 4 місяці зустрічань тихо розбіглися. І нестримна Наталя знову закохалася в головного рокера Аргентини Рікардо Молія. Він, двічі розлучений, любитель випити та повисіти, зовсім не жадав сімейних вечорів біля каміну. Але перед Наталією не встояв. І 24-річна Орейро та 44-річний рокер таємно від всіх одружились. Наречена навіть зробила собі татуювання у вигляді обручки. Ми зіграли весілля на кораблі посеред океану. Були лише ми вдвох та команда судна. Але ми знімали церемонію на відео, і коли повернулися додому, показали це родичам. Вони були шоковані, але раді за нас.
Втім, співоча кар'єра Орейро не складалася. Чоловік не допомагав з написанням пісень і не дуже підтримував її ідею співати, як і він рок. Пропонував переспівувати серіальні пісеньки. Наступні альбоми продавалися гірше дебютного, та й серіальна слава потроху вщухала. Але Наталя не здавалася. Експериментувала не тільки в музиці, а й в іміджі. Різні стрижки, короткі, агресивні, романтичні, наївні, грайливі, різний колір від дівчини вамп до білявки а-ля Мерлін Монро. А якось навіть пофарбувалася у синій колір разом з бровами. Але єдиний образ, якому ніколи не зраджувала Наталя – кокетливо-сексуальний. Маючи 88-57-92 від природи, завжди вміло підкреслювала форми ефектними нарядами. Її навіть називали аргентинською Джей Ло. А вона узяла та подалася до нових експериментів. Знялася у російському серіалі «В ритмі танго», де зіграла аргентинську співачку, яка приїхала до Москви разом з чоловіком-футболістом. Єдиний експеримент, на який вона ніяк не наважиться – це завести дітей. Хоч самій вже стукнуло 33. А чоловіку 52 роки. А сім'ю розширює за рахунок хатніх тварин. Їх у неї близько десятка. На прізвиська для котиків та песиків вже не вистачає уяви. Тож двох з них вона назвала іменами власних батька і матері – Карлос і Мабель. І це не єдина дивакуватість Орейро. Вона ненавидить інтернет і панічно боїться мобілок. Сподіваємося, не пропустить заповітний дзвоник від Квентіна Тарантіно.